Всім привіт, такі мої зіроньки. У нас сьогодні дощ пече, майже не перестаючи. Йдемо до корівок. Тема сьогоднішнього відео, я вже знімала на цю тему. Це було весною, ну багато хто з моїх підписників не бачив цього відео. Це відео актуальне, ну я думала трішки пізніше його відзняти. Але дуже багато дзвінків і повідомлень у Вайбері. Що це таке може бути? Гіркне молоко в коров, хоча корова не тільна, тягнеться при скисанні, кисляк, вершки, творог, сироватка, навіть неприємний запах молокові є, хоча мастити не були знайдені. Це можуть показувати як мастити, так і тему нашого відео – це гельмінти, глисти, тобі ж. Ну що, розберемося. Чому кукухи наші в обід понаїдалися? Не лякайтесь, нас мамуся так спить просто завжди. Це для неї нормально. Розслаблений хребет. В неї по старості вже з опорно-руховим апаратом великі проблеми. Тому я думаю, що більше всього вона спить і на мене давно навіть не реагує. Ну добре, поїхали. Так як у нас зараз осінній період, корови в основному становляться на стойловий період. В кого ще ходять, в кого становляться, ну неважливо. Потрібно обробляти від гельмінтів коров. Є застаріла думка, і вона до сих пір в багатьох присутня, що глисти в коров – це тільки метелиця. Метелиця – це глисти в печінки. Да? Я вже говорила неоднократно, що були дослідження. Не скажу точно, не буду брехати, не пам'ятаю, якої країни досліджували в Україні домашні господарства і фермерські. Незалежні експерти по глистах, яка відсотковість і яких глистів є. Так от я вам скажу, що насамперед йде в кожної корови – це шлункові глисти. Що це таке? Я вам зараз в двох словах поясню. Це личинки овода. В кожної корови, немає ні одної корови, в якої не буде шлункових глистів. Тому що оводи влітку кусають всіх корів. І, звичайно ж, вони зіставляють свої личинки під шкірою, і вони мігрують. Ну, це вже дуже заумно. А 48% тільки метелиця, щоб ви зрозуміли. Якщо є де проводити лабораторні дослідження, це все дуже хорошо. Але профілактично потрібно обробляти корів двічі на рік, щоб ви не страдали і ваші корови також від цього. В кожного є багато в кожного свої якісь перевірені ліки, засоби. Ну, єдине, що хочу сказати, от в уколах, я свою думку висловлюю, ви дивіться, робіть як хочете, зразу говорю. В уколах не візьме таку кількість гельмінтів. У мене є перевірений препарат роками, це комбітрем. Але якщо ви купляєте якийсь препарат, завжди читайте інструкції і звертайте увагу, щоб там був не один складник, а щоб хоча б брав гельмінтів не одних, там 2, 3, 4 види. Зрозуміли? Тому що шлункові у нас на першому місці, метелиці на другому, щоб брали і ті види глистів. Я за емульсію, яка вводиться перорально, тому що вона прямо попадає в кишечник і прямо діє на ці глисти. А те, що в уколові, то хто знає, куди воно піде в тому уколові. Моя думка. Якщо корова не тільна, комбітрем, ну, до 3 місяців там протипоказання є, і в останні 2 я не даю. Якщо от тільна і потрібно її глистогонити, то можна антітрем. Це для тільних корів, також непоганий засіб іде. Обробляємо профілактично, не ждемо поганих результатів. Як становимо восени на стойловий період, і весною, як перед тим, як виганяємо.
Все, буде вам щастя. До речі, наслідки можуть бути різні. І я з таким стикалася. Це було раніше, я... Митюню, ти слухай, чи то-то спиш так. Тьфу на тебе. Раз стикалася, ще я корів не лікувала, ще взагалі не знала ні об чому, понімаєте, як дуб дерева там. В основному атакують гельмінти, і саме дужче видно, коли в коров ослаблено імунітет, або 90% після отелу також ослаблений імунітет, якщо велика заглистованість, і люди не розуміють, що відбувається з коровою, да? Ніби і перезу не було, або перез був, вилікували, ніби і кетозу немає. Ну що таке після отелу? Може бути понос великий в корови, от просто нічого. Може бути запор, може різко збавити молоко, забирають гельмінти дуже багато молока. Молоко тягнеться, молоко гіркне, молоко воняє. Побочних ефектів дуже багато від глистів. Інтоксикація організму, вплоть до того, що треба от корову откапувати, просто проглистогонити, або сперва откапати, а тоді проглистогонити, тому що інтоксикацію страшну дає велика заглистованість. Це взагалі не жарти, щоб ви розуміли. Начала розказувати і не розказала. Була в нас корівка старенька, Лізонька покійна. Царство її небесне. Так от ще коли я не лікувала і взагалі не розуміла ні про що, у нас після отелу було все добре, ніякого перезу, коровка здорова. І щось вона почала чахнути. Я в кого не спитаю, кажуть, більше всього, що кетоз. Поробили тести, позаливали усім, чим тільки можна. Ні, нічого не допомагає взагалі. І добре, що ми тоді познайомилися з моїм наставником, ну це я його так умовно називаю, мій наставник, бо він мене нічому не вчив, я сама в нього вчилася. І спитали в нього, він каже, ви глистогонили. А як це, а навіщо глистогонить? Ну, от, розумієте. Каже, в неї може велика заглистованість бути. Слава Богу, дай Бог йому здоров'я, ми тоді проглистогонили, він сказав, які ліки. Після того я цією суспензією тільки й користуюся. Ну, якщо немає комбітрему і антітрему, от є таке, що немає, то на крайній випадок рафензол, він є в всіх ветаптеках. Ну, я в тому році заказувала. Якщо в великих містах, то, я думаю, можна знайти. Ну, якщо 2, 3, 4 корови, 5, можна заказати і по інтернету. Я думаю, це не так і дорого, якщо ви любите і поклоняєтесь своїм корівкам так, як я. І рахуєте їх священними тваринами, бо я знаю багато хто з моїх підписників, які мені телефонували, дуже щепетильно, дуже трепетно відносяться до цих красапупульців. Добре утро. Мої ріднулечки, вже час, не затягуйте і ніколи майте завжди це на увазі, не пропускайте мимо вух, тому що якщо ви з таким не стикались, то це не означає, що його може не бути в майбутньому, щоб ви тоді не обвинувачували ні себе, ні якогось другого. Здоров'я ваших любимок тільки у ваших руках. Так, суспензія, люба, яку ви не купите, розчиняється в півлітровій бутилочці. Я беру з-під горілки, з-під шампанського, щоб довше стекляно довге горличко було, розчиняю в літній воді, не кип'яченій, повністю, тому що бутильку воно там густе, повністю вимиваю від тіля зранку на ще серце. За час до годування заливаємо в шлунок. Отак буде самий найкращий результат. На голодний шлунок, щоб всі оці гельмінти обволокло ці ліки, ніяк не вдерть. Воно от не візьме 100%, не візьме. То вдерть, то в воду вмішайте, то ще кудись. От не буде такого результату. Хочете хороший результат, дотримуйтеся основних правил. В принципі, не буду затягувати надовго відео. У нас уже сараї грязно, закінчиться робота, білить буду. У мене на сьогодні все. Здоров'я вам, вашим любимкам, вашим сім'ям. І мирно, тихого неба над головою. Всіх обнімаю.